ефірі «Таврійські новини» підбиваємо підсумок сьогоднішнього дня. В студії Анна Коробова поговоримо про такі події. Пам'ять земляків вшанували у Береславському районі, встановивши меморіальні дошки на фасаді шкіл. 63 новоспечених прикордонника поповнили лави Херсонського прикордонного загону. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Про майбутнє театральної справи в Україні говорили під час колегії під головуванням міністра культури Євгена Нищука. Про це та інше докладніше. Два полеглих сини України, два мужніх воїни світла – Ігор Дебрін і Кирило Забєлін. Пам'ять земляків шанували у Береславському районі, встановивши меморіальні дошки на фасаді шкіл, де свого часу навчались герої. Село Зміївка Береславського району. Навчальний 2015-2016 рік у школі Ігоря Дебріна розпочався з хвилини мовчання. Свого учня тут згадують постійно. Як він навчався, грав на гітарі, захищав честь школи, села та району на змаганнях. На жаль, в нашій країні йде війна. Війна збирає свою жатву кожного дня. Уходять найкращі. Дякуємо вам, мати, дякуємо вам за сина. Дякуємо вам, що ви виростили героя, людину, який не пожалів себе, який віддав життя за нас. Слава герою! Слава Україні! Героям слава! Меморіальну дошку герою відкрили кращі учні школи. Відтепер світлий образ Ігоря зустрічатиме і проводжатиме усіх відвідувачів закладу, нагадуючи кожному про ціну збереження миру і незалежності України. Це дуже боляче – бачити свою дитину в камені, бачити тільки на фото. Може, комусь це здасться дивним, але дуже скучаю за своєю дитиною, дуже тоскую за ним. Але правильно, треба, щоб пам'ятали, тому що пам'ять повинна жити. На жаль, днями школа втратила у боях на Сході ще одного свого випускника – Андрія Смільницького. Тож і останній дзвоник тут був оповитий траурними стрічками. Писатимуть вірші, і плина кача пролунає, та ти не чутимеш її. Для тебе завтра не настане, вчорашній день не відпустив. Тобою прожито так мало. Та як багато ти зробив. Слова вдячності за сина, співчуття та гордість виказали присутні і мамі Кирила Забєліна, учня школи номер 3 міста Береслава. Воїн світла віддав своє життя за щасливе майбутнє наступних поколінь. Сьогодні, в цей день, ми передаємо школі книгу, яка називається «Хронологія мужності». Пам'ятні книжки і меморіальні дошки потрібні не мертвим, а живим, наголосили організатори мітингів, аби кожен українець мав можливість зробити власні висновки. Марина Молода, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія». Державна прикордонна служба продовжує набирати в свої лави військовослужбовців за контрактом. До регіонального центру комплектування приходить чимало людей, які прагнуть пов'язати своє життя із службою на кордоні. Наші журналісти бачили, як чергові новобранці здійснили свою мрію. 63 новоспечених прикордонника поповнили лави Херсонського прикордонного загону та присягнули на вірність українському народові. Військовослужбовці пообіцяли докласти всіх зусиль та вмінь для збереження територіальної цілісності нашої держави, недоторканості її кордонів та виправдати висловлену їм довіру. Військовослужбовці були не тільки з Херсонщини, а з усіх підрозділів, які знаходяться в межах Херсонської і Миколаївської областей. Ці військовослужбовці протягом останнього місяця пройшли первинну підготовку, отримали первинні навички прикордонної служби і сьогодні були приведені до присяги і, відповідно, будуть повноцінно виконувати службові обов'язки в своїх підрозділах. Для деяких новоспечених прикордонників служити тут є сімейною традицією. Боронити межі батьківщини для них справа честі, тому сумлінно будуть нести свою нелегку варту. Наша держава переживає час тяжкі роки. У зв'язку з окупацією Криму Російської Федерації, я вирішив, що не можу стояти осторонь цих сподівань і вирішив, що дійсно можу вкласти свої сили в Державній прикордонній службі України. Серед 63 новобранців – 52 дівчини. Дівчата на рівні з хлопцями цього дня одягли зелені берети та взяли до рук зброю. У кожної своя історія, але всі говорять, вони прагнуть служити батьківщині, особливо в цей час, коли вона того так потребує. Деякі члени родини, вони військові. Ну, в принципі, вони як, ми порадились так, і я ось вирішила служити в Україні. Аліна Мокляк, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія».
На Державну прикордонну службу покладено дуже відповідальні функції. Головна з них – оборона кордонів нашої країни. Саме за рідну землю віддавали свої життя прикордонники у часи Другої світової війни. У вересні 1941 року 14 бійців розвідгрупи 25-го прикордонного полку, виконуючи бойове завдання, вийшли на східну околицю села Горностаєвки та вступили в нерівний бій з нацистськими військами. Усі чоловіки тоді загинули, селяни, які були свідками тих страшних подій, поховали прикордонників у братській могилі. Цього року з нагоди професійного свята у Горностаєвці відбулось урочисте відкриття пам'ятного знаку мужнім героям. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Зранку на вулицях обласного центру хлопчики і дівчатка з кульками в руках поспішають до дошкільних закладів, парків, майданчиків, стадіонів, де розважатимуться і веселитимуться. І за традицією, саме цього дня було відправлено дітей-учасників АТО на екскурсію до зелених хуторів Таврії. Як проводжали, бачила наша знімальна група. Аби діти учасників АТО змогли весело і активно відпочити у перший день літа і відзначити День захисту дітей, комунальне підприємство «Оберіг» разом з обласною радою організувало екскурсію до комплексу «Зелені хутори Таврії». Для хлопців і дівчат, які пережили серйозний стрес, такий відпочинок на лоні природи вкрай необхідний. У нас така вже традиція організувала, що ми 1-го числа на День захисту дітей веземо їх кудись відпочити, як одною сім'єю. В этом году мы решили поехать в Зелені хутори. Значит, нам порекомендовали, что для деток это будет очень интересно. Там очень много мастер-классов, различных мастер-классов по изготовлению монет, по изготовлению посуды. Ну, очень разные. Там должно быть очень интересно, весело. Я думаю, что детям понравится. Це не остання розважально-оздоровча програма, говорить Андрій Путілов. Влітку на малечу чекає багато соціальних проєктів. Це і відпочинок на узбережжі Чорного моря і у Західній Україні. Та також чимало цікавих і пізнавальних екскурсій. І все це для того, аби дітлахи змогли оздоровитися і вже восени з новими силами сісти за шкільні парти. Основна сьогодні задача, щоб дітки героїв наших, дітки з сім'ї погибших сьогодні не чувствували проблем взрослих і зустріли літо з дітством, з весіллям, з улыбками. А у Білозерці День захисту дітей відзначили піснями, танцями, різноманітними змаганнями та марафонами. Також спортивним чемпіонам району та найрозумнішим хлопцям і дівчатам Малої академії наук вручили грамоти та подарунки. Цього дня організатори підготували багато сюрпризів – спортивні естафети та розважальні атракціони для всієї родини. Мені дуже подобається тут. Праздник суперклас. Я хочу, щоб побольше було таких праздників. Для школярів мікрорайону Карабел перший день літа виявився спортивним. На місцевому стадіоні вони бігали, стрибали та грали. Чудова погода, естафети і різноманітні змагання допомогли дітям поринути у святкову атмосферу. Сьогодні День захисту дітей, ми проводимо цей захід саме для того, щоб не словами, не якимись там балачками, а саме діями доказати те, що ми дійсно дбаємо про захист дітей. Організатори кажуть, що намагалися зробити свято максимально цікавим для кожного і тому підготували чимало заходів на будь-який смак, аби малеча залишилася задоволена. Оля Швидка, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». Кожен навчальний заклад прагне бути у чомусь оригінальним. Звісно, що основна робота покладається на педагогічний колектив, а реалізують задумане діти. Так, вчителі школи номер 5 міста Херсона стали ідейними натхненниками створення координаційного центру допомоги військовим. Їх підтримали ще декілька шкіл Корабельного району обласного центру. Про результати річної співпраці діти і вчителі розповіли нашим кореспондентам. Справжнє свято дружби і єднання влаштували вчителі і учні школи номер 5 міста Херсона гостям військової частини 3056. У створеному на початку навчального року координаційному центрі допомоги солдатам і офіцерам пройшов концерт «Народ і армія єдині». Такі заходи у школах Карабельного району почали проводити, відколи стало неспокійно на сході нашої країни. Не залишатися байдужими і допомагати тим, хто відвоює мир, хто потрапив у скрутне становище. Головний меседж для патріотичного виховання учнів. Учні 5 класу були посвячені в юні помічники нацгвардійців і неодноразово виїжджали до військової частини 3056 з концертами, з виступами. Також в цьому році
мабуть, як і багато інших шкіл. Ми і збирали консервацію, і одяг, і речі, і робили різні поробки для солдатів АТО. В результаті такої плідної роботи виникла ідея створити координаційний центр. В школі за підтримки шефів військової частини 3056 створимо військову молодіжну організацію «Юні нацгвардійці». У закладі також триває робота з відкриття музею даної військової частини. Хотілося б подякувати за підтримку, тому що дуже важливо, нелегкий для нашої країни час, не так матеріально, як духовно. І дуже важливе патріотичне виховання, і в дітях воно є, це те, за що важливо дякувати. Дякую вам. Діти і вчителі не лише підбили підсумок річної патріотичної роботи, а й підготували для шефів, батьків та гостей концертну програму. Всі разом залюбки посміялися і поділилися планами на наступний навчальний рік. Это очень нравится, это открывает большой патриотизм в учениках нашей школы, это помогает им развивать любовь к своей родине, говорит о том, что мы живем в Украине и нам нужна только она. Это говорит о том, что мы можем помогать и раскрываться как личности, говорить о том, что у нас есть сердце и мы можем его открывать к остальным. Олена Проценко, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Відлунав останній дзвоник у школах Херсонщини, і для випускників розпочалась нова пора здобуття спеціальності. Голова облради Андрій Путілов побував у Киселівській та Музиківській школах, адже це одні з кращих навчальних закладів нашої області, де випускники – золоті медалісти. Репортаж нашого кореспондента. Киселівська ЗОШ 1-3 ступені визнана кращою в Білозерському районі. Сьогодні тут хвилююча мить, останній дзвоник для випускників. Серед молоді два золотих медалісти – Андрій Проценко та Антон Каспер. Вони вже визначили з майбутньою професією, але попереду ще роки навчання у вишах. Я думаю, що все ж таки я поступлю до ХНТУ в Херсоні, але це ще не кінцеве рішення, то може я ще подумаю. Мені дуже тяжко зараз визначитись з професією. Сьогоднішні випускники вже на півшляху до омріяної мети, а молодшим учням побажали наполегливої праці, що приведе до успіху. Починайте працювати вже сьогодні, тому що це ваше життя, і ви в нього повинні вже вкладувати зараз. Для випускників відкривається нове самостійне життя. Голова обласної ради Андрій Путілов побажав молоді після закінчення вишів повертатись в рідний край, розбудовувати Херсонщину. Молодые ребята, которые, ну, просто, я уверен, в будущем через лет 10, 15, 20 прославят Херсонщину. Они сегодня даже поставили для себя планку учиться в столице. Они как медалисты, я уверен, будут пользоваться льготами. И нам такие кадры нужны сегодня областной администрации. Голова обласної ради відвідав і Музиківську школу, адже тут молодий професійний колектив педагогів створює всі умови для здобуття якісних знань молоддю. Музиківка – це школа, яка, можна сказати, модель, я не знаю, даже не попал не в сельскую школу, я попал в школу такую европейско-образцовую. С одной стороны, преподаватели, те же, которые учились в этой школе, то есть кадры, фактически все, кто эту школу и закончили. Молодые, профессиональные, все умные, и я поражен. Швидко плине час. Ще недавно ці хлопці і дівчата познайомились з першим вчителем, вивчали нові предмети, а сьогодні вони вже входять у самостійне доросле життя. Але таке ж цікаве і сповнене нових досягнень. Світлана Піцан, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». На канікули з чистим сумлінням у 15-й школі Херсона залишились задоволеними підсумками навчального року, що минув. І вже розуміють, наскільки складним і насиченим буде наступний, адже планку піднято дуже високо. Всерйоз цим занепокоїться у колективі обов'язково, але трохи згодом, бо зараз хочеться насолодитись урочистою миттю і відчути себе переможцем. Шкільне подвір'я вибухало емоціями, спокійно за цим спостерігати не могли і ми. Найперша приголомшлива та все ж очікувана новина для учасників зібрання. НВК отримав сертифікат конкурсу рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів України «Школа – джерело талантів» за створення сприятливих умов для розвитку обдарованих дітей. Учителі нашої школи розуміють і знають, що талантливі діти – талантливі во всьому. Тільки треба знайти цю ізюмінку, яка допоможе дитині досягти дуже високих, хороших результатів. Для школи підбиття підсумків зазвичай не стандартний захід, а справжнє свято – знань, старанності, самоудосконалення. Вчителі не натішаться. Грамоти та дипломи в руках учнів – це і їх нагороди. Сьогодні в школі у нас замечательний праздник. Столько радості, столько емоцій. Від сьогодні діти отримують награди за свій труд. Труд учеников и учителя, он обоюдный. Все это делается совместно. И радость наша такая же, как у детей.
У школі число переможців з кожним роком збільшується. Дітей вдається залучити до нових конкурсів і олімпіад з різних предметів. За цей навчальний рік 224 школяра отримали дипломи переможців та лауреатів, сертифікати, грамоти, подяки від організаторів конкурсів. У нагородженнях іноді всі відзнаки ледь вміщуються в руках. Їм є чим пишатися і є кому дякувати за це. Я хочу поблагодарити наших преподавателей, тому що це їх труд. Это их огромный вклад каждодневный. Они нас воспитывают хороших и активных учеников. Вже всім зрозуміло, що влітку розслабитися не вийде. Відпочинок дітей буде змістовним, бо для розваг час обмежений. 3 місяці минуть швидко, а 1 вересня стартуватиме не тільки новий навчальний рік, а й нові змагання та випробування. Комусь захочеться поліпшити власний попередній результат, а комусь доведеться докласти чимало зусиль, аби втримати свою ж перемогу, щоб уже за рік радіти черговим досягненням. Кожен дитина гордиться своїми досягненнями, і батькам дуже приємно отримати такі нагороди. Наталя Верлата, Віктор Бойко, телеканал «Скіфія». Про майбутнє театральної справи в Україні говорили під час колегії під головуванням міністра культури Євгена Нищука. На зустріч з очільником профільного відомства завітали директори театрів з усієї країни, аби у спільному діалозі розробити рекомендації щодо запровадження контрактної форми роботи та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. На колегії побувала і наша знімальна група. Контракти мають укладатись як з представниками творчого складу, так і з самим керівником, директором, якого обиратиме на конкурсній основі спеціальна комісія. Все це, як прописано у законі, буде відбуватись у режимі онлайн. Сама ж комісія складатиметься з 9 членів. По 3 кандидатури подають – трудовий колектив, громадські організації та орган управління. Новою є і вимога для кандидатів на посаду директора театру – представити свою програму. Прописано, має бути не тільки там складова фаховості того чи іншого керівника, а й його програми, щоб тоді, зрештою, колектив розумів, з чим він іде 5 років, скажімо, якого спрямування він буде впродовж 5 років, так? Говорили театрали і про суперечності або навіть безглузді речі у законі. Наприклад, те, що артисти балету мають йти на пенсію не раніше 60 років. Також керівники театрів порушували питання переводу на контракт матерів-одиначок, працівників з інвалідністю, адже ці категорії потребують особливого соціального захисту. Усі зауваження та пропозиції міністр культури уважно записував, адже сам є народним артистом України і знає театральну кухню зсередини. Проблем багато з переведенням, є запитання, і я надіюся, що сьогодні ті всі раціональні думки, які сьогодні лунали, вони будуть використані і в постановах, які зараз Міністерство культури готує. Особливу увагу Міністерство культури зараз приділяє і недержавним театрам, і студіям, які теж мають розвиватись та бути відкритим майданчиком для молодих митців. Фінансування ж для таких проєктів може відбуватись завдяки іноземним грантам. Через механізми співпраці з європейськими партнерами, європейськими грантами, і ми як державний орган, який має бути гарантом впровадження цих європейських грантів, якраз будемо спрямовувати передусім підтримку недержавних проєктів, в тому числі театральних проєктів у різних жанрах. Очікується, що перехід на контрактну систему поліпшить і ситуацію з керівництвом будинків культури, і як наслідок з розвитком духовності на селі. Звісно, ми говоримо про фаховість в своїй професії, і я думаю, що це найголовніше. Ну, чомусь ми ж не підемо до лікаря, який там отримав освіту будівельника, там, правильно? Тому я думаю, що і мистецтвом, і творчості, і культурою повинні займатися люди фахові. Юлія Кісліцина, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Літературна еліта Херсонщини підбиває підсумки цьогорічного сезону. Вже традиційно кращих з кращих визначили на врученні щорічної премії імені Бориса Лавреньова. Дипломи лауреатам презентували у звичному місці – будинку музею письменника у самому центрі Херсона. Ця церемонія була особлива, адже присвячена 125-літтю від дня народження письменника. Хто з місцевих митців у 2016-му визначився найбільше, з'ясовували наші журналісти. Борис Лавреньов – видатний херсонець, прозаїк, драматург, поет, художник. Ця особистість свого часу настільки вразила земляків, що започатковану у 1991 році літературну премію назвали на його честь. Премія Бориса Лавреньова була учреждена в 1991 році обласним советом. І першим лауреатом була Єлена Марущак, яка зробила ось цей дом-музей. Она вложила много сил для того, чтобы
музей Бориса Лавренева состоялся. Фінансова скрута змусила ініціаторів згорнути діяльність. І вже у 2000-х на численні прохання місцевих літераторів премію відновили. З тих пір вручають її щороку. Серед цьогорічних лауреатів – Катерина Савченко. Нагороду нині отримує за збірку новел. Її присвятила колегам-педагогам – дітям війни. Книжка нарисів про дітей війни, вчителів дітей війни школи номер 4, в якій я працювала 50 років. І ось цю книжку ввійшли 12 нарисів про моїх колег, дітей війни. Окрім Катерини Савченко, лауреатами премії цьогоріч стали також Петро Питалів та Микола Довгий. А ще за традицією відзначили і кількох дипломантів. Організатори зазначають, на щастя, щороку гідних високої відзнаки робіт не меншає. А отже, головної мети досягли. Наша основна ціль, безусловно, та, щоб активізувати місцевих писателів. І щоб місцеві писателі повищали свій писательський рівень. Тому що в журі цього конкурсу входить і Загороднюк, який руководить писательською організацією, входить і Галина Мартинова, яка заведує цим літературним музеєм. Тобто журі у нас доволі серйозне і підходить з точки зору професіональної. І це стимулює, звісно, творчість. Приємний сюрприз чекав цього року не лише на номінантів та лауреатів, а й на усіх шанувальників творчості Бориса Лавреньова. До 125-ліття від дня народження письменника співробітники музею підготували експозицію його картин. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Вони молоді, завзяті та майстри на всі руки. Кращі студенти профтехзакладів України за спеціальності лицювальник-плиточник майже тиждень боролись за першість у конкурсі фахової майстерності. Цьогоріч честь приймати поважний всеукраїнський захід випала Херсонському вищому професійному училищу номер 2. Хто став переможцем конкурсу, знають наші журналісти. Майже тиждень напруженої боротьби позаду. Сьогодні студенти приймають заслужені нагороди. Ці хлопці до Херсона приїхали з усієї України. Кожен з них став переможцем відповідного конкурсу фахової майстерності у своєму місті. Їх спеціальність – лицювальник-плиточник. І на конкурсі довелось демонструвати як практичні, так і теоретичні навички. Змагання проходили на базі Херсонського ПТУ номер 2 не випадково. Адже студенти саме цього закладу завжди серед кращих. 12 років. Значить, наше училище приймало 12 разів участь у республіканських конкурсах всеукраїнських і 11 разів були переможцями. Ми два рази виборювали перші місця. Минулому році було перше місце наш учень зайняв на Україні. Високий професійний рівень продемонстрували студенти ПТУ і цьогоріч. Серед переможців нині третєкурсник Вадим Резвих. Я задоволений результатом і мені дуже подобається моя спеціальність. Для студентів ПТУ цей конкурс дуже важливий, адже у запеклій боротьбі хлопці мають можливість підвищити майстерність. І така робота дається в знаки, підтверджують багаторічні партнери фахових змагань. Наша компанія співпрацює з профтехобразуванням вже більше 10 років. За це час підготовлено вже сотні спеціалістів, які працюють на стройках нашої країни. Постійно ми співпрацюємо з ними, ми отримуємо кваліфікованих випускників. І одновременно ми являємося базовим підприємством даного ПТУ. Переможці всеукраїнського конкурсу цьогоріч за традицією були нагороджені дипломами та подарунками, а також отримали право на відзначення стипендією президента України. Ксенія Сіліна, Віктор Бойко, телеканал «Скіфія». У мене все на сьогодні. Я бажаю вам миру і злагоди. Хай щастить. Сьогодні вночі та завтра в день очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, місцями гроза, по області місцями шквал 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 14-19, в день 20-25. По місту вночі 16-18 і в день 22-24.